Сьогодні вночі під обстріл російської окупаційної армії потрапив Нікополь. Ворог вдарив по самому місту з важкої артилерії. Внаслідок обстрілу є один загиблий, це 37-річний чоловік. Снарядами пошкоджені 16 приватних будинків та приватне підприємство, понівечені кілька автомобілів, з десяток господарчих споруд, одна з яких повністю зруйнована. Також побиті 7 ліній електропередач та газогін. Всі наслідки атаки продовжують уточнюватись.